Сакма. Влітку і зимою. Сакма. Завжди з тобою. Сакма. Кіноцентр «Ера» представляє. Доброго дня, любі телеглядачі. Ось знову в центрі міста, поблизу пам'ятнику Шевченку, стою я і стоїть сьогоднішній гравець телевізійного проєкту «Квест-шоу». І саме ця людина спробує сьогодні проявити, продемонструвати всі свої знання і навики і поборотися за квиточки, які нам люб'язно надає кіноцентр «Ера». Це один з наших подарунків сьогоднішніх. А якщо цій людині вдасться зробити те, чого не зроблять всі інші учасники нашого квесту, а саме виграти гру з найкращим часом, ось такий сертифікат вартістю 1000 гривень від туристичної фірми «Сакма» буде його. Отож, ми будемо знайомитись. Діма. Дмитро. Як ви знаєте, хто дивився раніше, а хто, можливо, вперше приєднався до нашого, до перегляду нашого квесту, учасники нашої програми підбираються двома шляхами. Перший – це ми шукаємо або безпосередньо на вулицях міста, або ж ті, хто долучився в соціальній мережі ВКонтакті до групи квест-шоу, мають можливість стати героєм телевізійного проєкту. Ось Дмитро є одним з тих, хто за допомогою соціальної мережі долучився, доєднався, бачив квест, знає, чого він тут, що він тут, і зараз він розкаже, що він планує сьогодні виграти і для чого йому це все взагалі. Ну, планую виграти два білети в «Еру», так, прогулятися, подивитися кіно. Кінотеатр. Кіно взагалі любиш? Ну, кіно так, смотря яке. А якщо любиш, то що найбільше любиш? Фантастику. Фантастику. Клас, я теж люблю фантастику. Ну, сьогодні фантастики в квесті не буде. Сьогодні буде така чоловіча боротьба між мною і Дмитром. Я просто буду боротися за допомогою запитань, а він за допомогою відповідей. Що стосується правил нашої гри, вони є наступними. За 30 хвилин відведеного часу гри на основі логічних підказок та завдань гравець рухається по заздалегідь визначених локаціях. Учасник може використовувати будь-які допоміжні засоби, окрім тих, які заборонені ведучим. Гравець має право на дві підказки – телефонний дзвінок та підказку ведучого, оскільки кожна з таких віднімає від основного часу по 2 хвилини. По закінченні часу, у разі успіху, гравець може взяти участь у супергрі, за підсумками якої отримати додатковий приз, або програти той, що вже виграв. Загалом, перш ніж ми розпочнемо, така маленька екскурсія. Я хочу, щоб наш учасник, так як це всі роблять, розповів трішки про себе. Оскільки я дивлюся, що в нас такі запитання, такі завдання, що по ходу гри буде це складно зробити. Студент. Навчаюсь в першому училищі. Ким будеш? Маляр, штукатур, плиточник, обліцовщик, гіпсокартонщик. Проще сказати, опоряджувальник будівельний. Класна професія, потрібна, саме основне, що вона є потрібною. Ну що, Дім, мені вмикати, будемо розпочинати? Будемо, попробуємо. Окей, друзі, час пішов і ми працюємо. І так, друже, перше завдання. Як називається плита зазвичай з довговічного каменю, мармуру, граніту чи металевого сплаву, там це може бути бронза чи чавун, що увічнює пам'ять про знамениту особу або подію? І поки ти думаєш, я ще один момент упустив, а саме те, що якщо Дмитро не знатиме відповіді на те чи інше завдання, не зможе дати відповідь на запитання, поставлені в сьогоднішній програмі, він може підходити до будь-кого з перехожих. Ну, ще інший варіант – це скористатися однією з двох підказок, а саме
саме запитання ведучому чи телефонний дзвінок, але за кожну з таких підказок по мінус 2 хвилини, відповідно, шансів перемогти у грі нашій, скориставшись підказкою, все менше та менше. Ну що, які варіанти відповідей? Я ще раз зачитаю, як називається плита, зазвичай з довговічного каменю, мармуру там, чи граніту. Також ця плита може бути з різноманітних металевих сплавів, до прикладу, бронзи чи чавуна. Ось, зазвичай ця плита увічнює пам'ять про знамениту особу або події. Які в тебе варіанти відповіді? Як же ця плита може називатися? Ну хоча б як тобі це представляється? Що би це могло бути? Що це за такі плити з бронзи там, чи граніту, чи мармуру, ще й там пам'ять увіковічнюють? Кам'яні плити як плити. Плита як плита, що? Ну, плита як плита, яка там може бути. Ні, насправді от є завдання от такої плити, от увіковічнити пам'ять. Ну, тобто, щось в цьому є. Це, скажімо так, більше до історії. Потрібно думати, от спробуй зв'язати між собою історію і будь-яку плиту, яка увіковічнює пам'ять героя, персонажа, події. Боже, як холодно, слухайте, ніби жовтень місяць за вікном, а на вулиці... А на вулиці дубарі. Так. Ну, я вже сьогодні чув, що сніг десь там в Карпатах падає, йде. Так, я пропоную тобі пройтися. Вибери в сторону, куди тобі миліше йти, щоб не стояти на місці. Вон туди. Ну, давай прямо. Але там далі дорога. Ну, та нічого страшного. Дім, які варіанти? Давай озвучуй голос, щоб наші... Варіанти з мармуру і граніту. Так. Мармур, граніт, варіанти, бетон, граніт. Увіковічнює пам'ять. Пам'ятник, та ні, боже ж, мармур, граніт. Та без поняття. Без поняття? Без поняття. Ну що, можливо, спробуємо когось перехожих запитатися? Ну, давайте, спробуємо. В кого? Доброго дня. Добрий. От тут є такий... Привет. Чоловік. Знайомо зустріч. Звісно. Да. Давно знайомі? За дітство. Так, так. Я вже хвилююсь, щоб це не була ніяка мені... Все нормально. Подстава. Нормально. Окей, допоможеш Дімі. У нього завдання дати відповідь на наступне запитання. Як називається плита, зазвичай з довговічного, перепрошую, каменю, мармуру чи граніту? Також це може бути плита з металевого сплаву, бронзи чи чавуна. Ось, що увічнює пам'ять про знамениту особу або подію? Довговічна плита. З довговічного каменю. А, довговічного каменю. Так. А наскільки вона довговічна, ну це вже питання зовсім інше. Це хто як руки ростуть, наверно. Да. Ну так, хто як виробив. Да. І де її поставили, повісили, поклали. Мармуру чи граніту. Ну варіанти, давайте. Варіанти. Варіанти треба подумати хоча б трохи. Ну от уявляю, Дим, от уяви собі шмат мармурової плити. Вона увіковічнює пам'ять. Ну от який... Пам'ятник чи що? Пам'ятник. Ну окей. Який пам'ятник? Пам'ятник. Скульптура. Скульптура, пам'ятник, що там ще може. Фреску можуть робити так само. Да. Теж ж робиться з каменя. Так. А давайте тепер... Скульптура. От близько. Все дуже близько. І правильно... Пам'ятник. І правильно і логічно ви думаєте, але тут потрібно ще розгадати наступний момент. Вона має увічнювати пам'ять про знамениту особу або подію. Маленька підказка. Просто слово відірване з контексту. Стіна. Стіна. От така підказка. Ще бонусом для того, щоб було легше розгадати. Стіна. Довговічного каменю, стіна. Ну, це не факт, що стіна з довговічного каменю, і тим паче, навряд чи будь-яка стіна в місті увічнює пам'ять про знамениту особу або подію. Але от сам факт наявності стіни мав би допомогти вам знайти відповідь на це запитання. Можливо, ще з ним до когось підійдемо.
хтось допоможе. Ну, ходіть, підійдемо до когось. Або до кого. До строїтеля якогось настроїться, то точно знають. Вон до дівушки можна підійти. Давай розпочнемо з цих, ці ближче. Так. Камінь. Рец, що за мене? Дівчатка? Дівчата! Я кажу, ігнор конкретний. Ну так, не хочуть вони допомогти. Вон, давай до цих підійдемо. Дівчата, доброго дня. Подивіться, який прекрасний чоловік, йому потрібна ваша допомога. Та зупиніться ви, ну куди ви втікаєте? Скажіть, будь ласка, ви знаєте, як називається плита? Зазвичай з довговічного каменю, мармуру чи граніту вона виготовляється. Також може виготовлятись з різних металевих сплавів, таких як бронза чи чавун, що увічнює пам'ять про знамениту особу або подію. Якщо ви допоможете, цей чоловік може виграти 1000 гривень. Ні, не знаю. Не знаєте? Ні. І варіантів немає? Добре, так, біжіть. Треска, стіна, може це пам'ятник, але ні. Але не зовсім пам'ятник. Не зовсім пам'ятник, але... Давай пам'ятник. Так, пам'ятка, от відмінимо, пам'ятка. Давай. Пам'ятка. Так. Ну, давай, все-таки я тобі запропоную, скільки часу вдосталь пройшло, скористатись моєю підказкою. Ну, давайте. Щоб було легше. Пробуємо. І так, це є меморіальна дошка. Меморіальна дошка, от тобі і пам'ятка, от тобі майже якийсь пам'ятник, ось тобі і увічнює пам'ять про знамениту особу або подію. Ось тобі відповідь на перше запитання. Оскільки сам ти її не дав, ми плюс до плюс... 2 минути. Так, плюс ну, 2 плюс 2 хвилини, тобто от 7-8 хвилин ми практично зіграли, плюс ще 2 хвилини. 10 хвилин, 10 залишається хвилин. До кінця гри 20 хвилин. В тебе наступне завдання, і воно, в принципі, є останнє. Ти маєш знайти 4 меморіальні дошки в нашому місті і показати нашим глядачам. Тобто, якщо ти впродовж 20 хвилин справишся, знайдеш 4 меморіальних дошки десь на стінах, тому що вони в основному переважно висять на стінах. На стінах. Так, от тому саме була така підказка. Тоді ти, як мінімум, забираєш свої квиточки. Як максимум, якщо тобі пощастить або ти реально знаєш, де висять тут десь поруч ці меморіальні дошки. Знаю, чи ні. Ну давай, веди тоді. Веди. Там, ну, в принципі, не важливо, де вони, да? Вони можуть і лежати на землі. Так, так, можуть, але саме... В парку 2 штуки є, це наверняка. В парку 2 штуки? Так. Да. Окей. Це, то... не, це стопудово. Вони там повинні бути. Так, а потім з парку орієнтуйся, де ще би 2 знайти. Де ще 2, тут по дорозі теж повинні бути. Добре, ми поки що рухаємось, як тільки Діма щось знайде на дорозі чи по дорозі, схоже на меморіальну дошку, ми обов'язково повернемось до нашого виробничого процесу. І так, як ви вже бачите, ми у парку. Тепер Діма має показати, в яку сторону, як мінімум, ми йдемо. І ну, він... зараз до сцени. До сцени? Десь да. Там є дошка? Так. Да. О, це для мене вже цікаво. От де-де, а там я не знаю, не пам'ятаю. Вона її просто туди недавно вткнули. Ага. Ну, такі навіть з ними роблять. А друга де? Тоже рядом. От було б круто, якби відразу всі 4. Одна біля одної приходиш, опа, і все. І можна зупиняти таймер, забирати свої квиточки. Ось. Планувати, на що витратити, на який відпочинок 1000 гривень від туристичної фірми «Сакма». От. Ну, зрештою, от так. Було би весело, було би добре. Ось. Ну, вон одна. Так. Зразу. Ти маєш на увазі? Да. Ось цю? Да. Камінну плиту? Ага. Ну, знову ж таки, давай підійдемо трішки ближче, глянемо, що на ній написано. Не зовсім це схоже на меморіальну дошку,
занадто великі. Тут ціле по грудя Шевченку. Ну, вистроїли так. Вистроїли? Так. Да. Ну добре, хай буде так. Ну, давай, зарахуємо це тобі за меморіальну дошку. Ну, не знаю. Номер один є. Номер один є. І де ти казав, що там десь недавно? Біля сцени. А, біля сцени, точно. Трошки далі, коли не спуститься, і там ще одна є. А не пам'ятаєш, що там саме біля сцени? Кому? В честь чого? Не пам'ятаю. Бачиш, зорієнтувався, в пам'яті закарбувалось. Тобто, загалом, ти от спостережливий чоловік? Тобто, коли десь... Так, якщо щось інтересне, то запам'ятаю, а так, то ні. Так, то ні. Ну, в принципі, так. Ну, якщо запам'ятав, що є меморіальні дошки десь тут, значить, вони були цікавими. От мені, зрештою, навіть цікаво, що там написано і кому. Так, і де вона ділась? А де вона була? Тут десь повинна була муч. Десь тут. Десь тут? Десь тут. Слухай, скільки не проходив ніколи, десь тут нічого такого не бачив. Дальше вона, я сам не пам'ятаю. Чи далі? Ну давай порухаємось парком. Може трошки далі. Порухаємось парком. Зрештою, я би тобі радив, щоб знайти було більше шансів будь-яку меморіальну дошку, шукати будинки більш такі старіші. От, і там зазвичай практично на кожному з них пишеш, що тут там хтось жив, працював, мешкав. Де ж я її тоді бачив? Це я не пам'ятаю. Сам забув. Де її бачив. Слухай, Дім, ну реально, я тобі пропоную скористатись підказкою, тому що підказкою не той, яка забирає 2 хвилини, а саме йти шукати будинки, більш такі історичні. Ходіть в ту сторону, значить. На Княгині Ольги? Так. Да. Туди. Ну, дивись, я завжди в кожній грі зацікавлений тому, щоб людина перемагала. Скажу чесно, от якщо піти, от у нас є 4 сторони назад, там більше шансів знайти будинків. Назад. Піти туди теж більше. Піти туди більше. На Княгині Ольги, ну я сумніваюся, що на радянських багатоповерхівках десь там комусь меморіальні дошки пішли. Ну, напевно. Чи на Хрущовках. То що, вибирай. Ходіть туди, назад. Назад повертаємось? Ходіть назад. А загалом, ти пам'ятаєш от якусь таку реальну історичну частину в нашому місті, де там старенькі маленькі будиночки? І щоб ця частина була десь недалеко звідси? Недалеко звідси? Ні, не пам'ятаю. Не пам'ятаєш? Не пам'ятаю. І варіантів таких немає? Ні. Навіть на Хромславі їх повно. Кого? Дошок меморіальних? Так. Да. Дивись. Ну, раніше там їх було 3. Дивись, ти трішки заплутався. На меморіалі Слави там не зовсім меморіальні дошки. От, там теж плити мармурові, які увіковічнюють пам'ять, але от першочергова особливість цієї меморіальної дошки, що вона висить на якомусь будинку, на якомусь місці, яке увіковічнює пам'ять того чи іншого персонажа історії України, історії нашого міста. Розумієш? Зрозумів. О, тобто ти, мабуть, трішки просто заплутався, от, і в цьому є проблема. Зрештою, ми зараз йдемо, кудись нас та Дмитро заведе, і там, де ми зупинимось, ми знову там поговоримо так, щоб ви це все почули. Куди ти хотів мене вести? Вон, зразу, на жовтому домі. На оцьому. На жовтому будинку. На жовтому будинку. І так, є Олег Ольжич, видатний український поет, вчений, археолог, громадський, політичний діяч. Загинув 9 червня 44-го року від рук гестапівських катів. Ось бачиш, в концтаборі. Саме тут висить меморіальна дошка в його честь, тому що він, от, як вони пишуть, проживав на цій вулиці, на вулиці Чорновола. От такі пороги. Ми маємо знайти. Ще дві, так. У нас вже до кінця гри залишається
трішки менше 10 хвилин. От, і рухаємось, шукаємо і сподіваємось, що сьогодні ми без перемоги не залишимось. От таким пішим ходом ми вже вийшли на вулицю 16 липня. Так, тут знову ж таки перехрестя. От, куди, Дім, куди ми тут підемо? Помандруємо наліво, направо чи десь прямо підемо шукати? Давайте направо сходимо. Направо? Будемо повертатись назад? Ну, а що назад? Наліво. Ну, давайте, ну, назад, так, ні. Ну, давайте наліво. Далі. Так, ну давай, перейдемо десь дорогу. Нас, нас, в нас. 2, 4, 5 хвилин до кінця гри у нас. Ходіть по цій стороні, так, щоб назад не вертатись. Куди далі? Прямо. Прямо? Ну. Напевно, що... Наблюдаю, дивлюсь, там нічого нема. Нема нічого? Ну, немає так немає. Туди йдемо? Ідіть туди. Друже, в нас залишилось 5 хвилин, трішки менше. Ну, так чи інакше, ми йдемо. В сподіванні, що десь вже тут, по вулиці 16 липня, ось буде меморіальна дошка. Навіть нам їх потрібно ще 2 знайти, так? Так, ще 2. От. Ну, йдемо, шукаємо. Час, в принципі, ще дозволяє нам це зробити, але не так вже й багато його залишилось. Взагалі розраховував на те, що доведеться отак ось таким займатися, дошки шукати. Та ні, думав. Щось інше буде? Так. Да. Простіше чи складніше? Думав, що треба буде стояти просто на місці. Та ми би замерзли, слухай, сьогодні, якби стояли на місці. Так, тут знову є можливість повернути направо або просто йти вперед. Який варіант? Прямо все ж таки? Так. Ну, йдемо прямо тоді. Раз ти так бажаєш іти прямо, то йдемо прямо. Можливо, десь там буде та чи інша меморіальна дошка. Ну, маленька підказочка, якщо так іти прямо, то я навіть знаю, де одну з них можна побачити. От. Але чи ми встигнемо так прямо зайти? 24 хвилини до кінця, ось, і, ну, зрештою, одна нас не врятує. Ми вже ледь не півсвіту пройшли. Пам'ятаєш, я тобі казав, що якщо так прямо йти, і якщо встигнути до кінця часу ігрового, а в нас ще хвилинка залишилась, то можна знайти ще одну меморіальну дошку. Тобто, от така маленька підказка, ну, ми вже 2 не знайдемо точно. Але як мінімум одну для того, щоб тим так веселіше закінчити сьогоднішній квест, ми знайти і побачити можемо. Он. Правильно. На фасаді музичного училища є ще одна меморіальна дошка пану Грицею, відомому в свій час і в своїх колах бандуристові. Ну що? Зрештою, 35 секунд до кінця гри, Дим. Біжимо десь чи вже здаємося? Там толку. Толку. Я зупиняю на час. Там далі то є одна, але геть. Вже фізично ми не встигаємо. Да, фізично вже не встигаємо. Ну що, як би це прикро не доводилось констатувати, але ось сертифікат вартістю 1000 гривень Дмитро не виграє. А квиточки в кіно теж залишаються для наступного нашого гравця. Попри це, я бажаю Дімі успіхів і удачі. Можливо, трішки він дезорієнтувався з цими дошками, але це аж ніяк не означає, що потрібно там впадати у відчай і хвилюватися. Я сподіваюся, що наступного разу, коли тобі поталанить зіграти щось подібне, ти неодмінно виграєш. Що ти скажеш на сам кінець нашим глядачам? Нічого, прогулявся по городу. Задав, де меморіальні дошки, тепер будеш знати. Тепер буду знати. Там візьмеш дівчину на прогулянку і будеш їй розказувати. От тут дошка одна, тут друга, тут третя. Вивчай історію. Все правильно я сказав, вивчайте історію. До речі,
коли ти там став, задивився на перехресті поблизу діагностичного центру, тобі потрібно було йти прямо в сторону краєзнавчого музею. Тоді б ти неодмінно переміг, але ти став, дивився туди і сказав, що... Не додивився. А що стосується історії, вивчайте її, тому що, ну, хто не знає власного минулого, той не має майбутнього. Тому історію потрібно знати і не лише для того, щоб здобувати подарунки у нашому телевізійному квесті. Чао, какао, до зустрічі!